З 10 квітня поточного року в Хмельницькій області у нас на базі Головного управління Національної поліції розпочався експеримент з об'єднання слідчих та працівників оперативних підрозділів, так званий єдиний орган досудового розслідування – поліцейські детективи. Зазначений експеримент триває як в Хмельницькій області, і наряду з цим ще у 6 областях України. Цілею і метою цього експерименту, який буде тривати з 10 квітня поточного року до кінця березня наступного 2018 року, є створення універсальних поліцейських детективів, які об'єднають в собі усі якості професійні слідчого і якості професійні оперативного працівника. Наразі нами готується вся необхідна документація для проведення цього експерименту, а також проводяться заплановані навчання. Ми маємо навчити за короткий проміжок часу слідчих тих навикам, які притаманні оперативним працівникам, оперативних працівників навчити азам проведення досудового розслідування. Нам розроблено тематичний план, і от сьогодні було проведено одне із таких занять, де ми спочатку виклали теоретичний матеріал, а потім нами було проведено практичні заняття для того, щоб на практиці показати та закріпити основні завдання слідчого і форми методи проведення слідчих дій і взагалі досудового розслідування. По завершенню навчань з наступного тижня ми вже приступаємо до практичного етапу цього експерименту. Підготовлено наказ на призначення співробітників на посади слідчих, це як і колишніх слідчих, так і оперативних працівників, які виявили бажання прийняти участь у експерименті і своїми діловими якостями, професійними якостями були погоджені на посади слідчих. Всього в нас по місту Хмельницькому, його територіальних підрозділів та Хмельницькому районному відділу поліції, які задіяні у експерименті, створено 133 посади нових слідчих поліцейських детективів, які вже будуть формувати для нас базу для майбутнього, базу для того, щоб в подальшому ми могли впровадити таку форму організації досудового розслідування, як поліцейський детектив.